Ось він, трамвай, якому виповнилось 120 років. У 1897-му він вперше виїхав на маршрутну лінію, тоді ще Катеринослава. Трамваї в то время експлуатувалися именно в такому виде і з такою штангою, з одною штангою. З депо виїжджав трамвай в такому ж цвіті, іменно з цього депо. Отже, символічно, що вагон повернувся туди, звідки вперше виїхав, тобто депо номер 2. Це модель німецького виробництва. Від оригіналу мало що збереглося. Трамвай відновлювали за кресленнями та фото із архівів Києва. Робота тривала у вагонно-ремонтних майстернях. Впоралися за 3 місяці. Бюджетних грошей потрачено не було. Тобто самородки, підприємці, люди, які боліють історією міста, боліють історією трамвайного рухання, вони в неурочене час образно відновлювали цей експонат. Насправді цей вагон зробили ще до столітнього ювілею трамвайного руху, але потім закинули, і він просто небо простояв 20 років. Зараз отримав нове насичене життя. Адже тепер це не просто експонат, а справжній вагон-музей. Це ще одна локація в нашому місті, маршрутна локація, екскурсійна локація для людей, для жителів нашого міста, для дітей. Тому що дуже багато звернень від шкіл на екскурсії. Відвідати ретро-трамвай можуть всі бажаючі безкоштовно. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.